Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, через що ми забраковуємо безліч автомобілів. Напевно, ніхура не зрозуміло. Скажу інакше. Сьогодні ми розповімо, через що ми не пропускаємо до придбання автомобілів, тому що вони не проходять стандарти нашої якості. Напевно, так буде зрозуміло. На огляді сьогодні буде 3 однакових автомобіля, а з іншого боку вони мають всі відмінну оцінку. Відмінну тут не класну оцінку, а іншу оцінку. Мова піде про замовлення експерт на день. Тобто, що таке експерт на день? Ми вам видаємо в оренду спеціально навченого хлопця, що розуміється в автомобілях. Його задача, скільки він зможе подивитися за світовий день автомобілів, так він подивиться. Це може бути 1, 2, 3, 4. Ну, середньостатистична цифра – це 3-4, хоча рекорд, я можу сказати, що 7 автомобілів людина при класних надійних умовах. Це коли нема блокпостів, це коли не кошмарять людей, це коли домовляєшся з продавцями, алло-алло, ви будете завтра на 9-ту? Буду. А потім телефонуєш, ой, а там блокпост, я не поїду, я боюсь, я взагалі сижу в гаражі, бухаю з чуваком, і я сьогодні не прийду. Ну, це такі реальні життя зараз. Але ми не про це. Якщо ідеальні условия, ці машини збираються у нас на з того, за день ми в середньому якісно можемо їх 7 посмотрети. А так 3-4 за день – це потолочок. Так от, мова йде про замовлення експерт на день. Саме в цьому замовленні треба розглянути старічка Nissan Qashqai, як була реклама, це повелітель міста, тому що він Qashqai плюс 2. Плюс 2 – це значить, що він семимісний. Треба оглянути дізеляку. І це вимоги нашого замовника. Він хоче дизельний автомобіль. Роки автомобіля – це 11-й, 13-й. Ціна, ви просили дуже казати ціну, ціна. Від 9 до 15-ти – це ринок по цим автомобілям. Але ми не будемо повзати по дні, що ми не будемо повзати серед лайна, обирати там жемчужину. Ми не будемо дивитися, ходить по горам, поверху ціну. Ми будемо дивитися в реалії, ми будемо дивитися машини, ті, що в ринку. Коштують всі автомобілі по 12 тисяч. В даному випадку це замовлення випадає на Вінницю. В Вінниці у нас Євген. До речі, у нас зараз працює всього 3 міста, але ми їздимо по всій Україні. Це поки що. І, до речі, якщо ви класний технічний фахівець, але з іншого міста, під кожним відео є посилання на нашу форму, якщо вам потрібна робота, і ви класний технічний фахівець і пройдете нашу сертифікацію, то запросто можете бути нашим представником. Але повертаємось до замовлення. У нас зараз є Євген, котрому випало 4 автомобіля. Як він, в принципі, дивиться, як він робить? Зараз покажу. Ми маємо декілька автомобілів, що треба оглянути. В першу чергу, що? Треба з'ясувати, яка про них є інформація. І самий простий варіант – коли європейський автомобіль, коли ви бомбите, що Європа не пробивається, друзі, не вішайте нам лапшу на уші народу. Все чудово пробивається. Так от, ми маємо Qashqai з Європи, судячи по лейбі, хто шарить, машина точно знаходиться в Німеччині, принаймні знаходилась. Заявлено 12 900, так, не 12, трошки дорожче, але розуміємо, що є торг обоснований. І плюс-мінус, вона в нашому бюджеті, вона не 15. Ідея класна, 137 тисяч кілометрів пробігу, але є один момент. Копіюємо ВІН-код і що ми дізнаємось з Car Vertical? Відповідь для тих диванних експертів, що сидять на диванах, від великої голови дивани тріщать, ламаються, не пробиваються європейські автомобілі в Car Vertical. Так от вам, друзі, одометр потребує уваги. Та-дам! Ми маємо скручений пробіг. Наскільки скручений? Показати більше, ми розуміємо, що 246 тисяч кілометрів пробігу – це було в 23-му році. Нагадаю, що зараз 137. Накукуй нам їхати дивитися цей автомобіль, якщо на вході ми маємо шляпу. Тому, якщо в Car Vertical нема інформації про цей автомобіль, це не значить, що машина кончена. Оцю інформацію ми з'ясували за допомогою сервісу Car Vertical. Нагадаю, внизу закріплене посилання, ось вам промокод на 20% знижку, а ми дивимося те, що ми обрали. Вітаю, один авто, огляд за послугу експерт на день. Чорний Nissan Qashqai, 2012 рік, 1.5 дизель. Машина з Норвегії. Машина приганялася на продаж. Ніхто, в принципі, цього не скриває. Значить, почнемо з передньої частини автомобіля. На неї крутився капот, красився. Вона зараз в пилі, витирати, звісно, пиля не буду, тому що я поцарапаю лакофарбове. Тому нас на прям
100% сказати, наскільки гарно покрашено, якісно. Я не можу. Глобальних сколів, нічого такого не видно. По фарам присутня висічка. Ось в цьому місці лак на фарі. Ну, це навіть не лак, це захисне покриття таке. От воно трошки пішло, тобто їх треба шкурити. Тут щось непонятне пильнули в цих місцях, от бампер матовий. Часто з балончика подули. Ну і є дефекти такі на лакові на передньому бампері, на задньому. Бампер трохи стоїть не в зазорі, фара по зазору норм. Це так лущиться, оцей захисний слой. Дивимось далі по решотці висічки. Глобальної якоїсь критичної немає. Радіатори в такому стані. Тобто вони не нові. Не бачу, щоб вони мінялися. В принципі, нормальна висічка на такий пробіг. Ну, понятне діло, присутні там бампері, сколи, коцки і так далі. Машина в пилі, всього не буде видно. Туманки цілі. Пластик оцей нижній. Не фарбований він. Фара в аналогічному стані. Присутні дрібні скольчики от на краю облазу. Цей захисний слой з неї. Бампер взагалі знімався. От з цієї сторони зазор кращий. Фендер трошки відходить. Зазор в нормі. Сюди щось попало. Дверку чуть підвернуло, бачите? Ось тут щось сюди попало. Лобове оригінал. Поводки ржаві. Що притаманно для Норвегії. Вони вперше так вигоріли. І по-друге, вони заржаві. Над лобовим сколів нема, тут резинка. Трошки воно відтопирюється. Та бачите, скільки сміття. Треба чисто обдягнити. Дзеркало красилося. Тут хтось його вже підкрашував. Так, воно трошки шатається. Видно, от що грінь не заводська. Заднім бампером щось тут було. Не стоїть він взагалі в зазорі. Теж підірвало в нього лак. По зазорах. Ну, це Нісан. Рено, Нісан, є в них момент, з цієї сторони зазор більше, ніж стоїть. Зараз глянемо, спокійно це може бути завод. Тут ржавчини немає, стоп трошки потріскався, де пісілка оця, в них є такий момент. Бампер тут теж не в зазорі, десь його знімали, от з нього краска злазить, він натирає крило, з часом може краска з крила з'їсти. В такому стані днище. Тут ж багатоважільна підвіска, то речах просто ржавий. З цієї сторони менше ржавий. Аналогічно тут. Щось попало в двері і її підвивернуло. З двох сторін однаково. Фендер так само з цієї сторони трошки. Ну і бампер знімали. Фендери повідклеювалися. Почнемо з криші. Ну, частина у нас в склі. 92 завод, 84 завод, 73. Завод, 92 завод, 108, 87. Плюс-мінус 100 мікрон має бути. 111, 102, 111. Ну, візуально. В крайній мірі по боках видно, що вона не крашена. 188, 93. А капот вже був крашений? Так. 45, 77. Значить, на порозі просто напилили самі, бо тут в них затирається. Ну, хоча, я не знаю, я б краще пленку наклеїв. А не хотіли пленку клеїти? Було б гарніше. Якщо його легенько пальцем так сполірувати, воно буде краще. А тут місцями... Ну, взагалі краски немає, воно стирається. Тут і так заводу окрас не товстий, і за цього витирається в цих місцях. Ну, на других машинах я покажу, або там на других приємах. Воно не крашено. Ну, прибором навіть це не видно. Просто чисто візуально видно, воно матове. Двері не кручені. Задні двері також не кручені. Теж його піддували. 26. Ну, це від ремнів. Оце все. От тут підкрасили. Відповідні всі сліди от на дверях. От, як жорстко він попав десь, так покоцав. Крило 99. 81 завод, 81, 92, 85, 94. Кришка, як бачимо, не крутилась, тобто зазор, ну от такий він заводу. Замок не крутився, кусочка пластика не вистачає, десь якось відбили. Це резинкою протерлось, нічого страшного в цьому немає. 84, 84, 106, 88, 115, 93, 93, 86, 72, 94, 104, теж від ремня є коцки, 54, 38, але видно, що теж підкрашували весь цей проєм. Так, 38, 54, 47. Також проєм підкрасили. Від ремнів також є сліди, але не такі жорсткі, як з тої сторони. Ну і капот, який у нас має бути крашений. Можливо, його міняли. Можливо, ні. Ніхто не скаже, ніхто не знає. 140, 172, він в один слой крашений. Скоріше за все, замінили. Можливо, вона десь догнала якусь другу машину. Решотку вдарила. Капот, може, навіть
Оце бампер трошки, тут щось зробили локально, пильнули краскою і все. Ну, капот оригінальний, з герметиком, все як положено. Ось питань нема. Середній він не крашений, так як і має бути з заводу. Значить, капот крутився, болти крила не кручені. Заводський не прокрас, такий як має бути. Фари оригінальні, але дати вже немає. Дата стерлась, антифриз. В рівні. Так, антифриз візуально чистий. По цій фарі аналогічна ситуація, вставились. Ярлички, крила не кручені. Питань нема, капот теж крутився. Ну, тобто його повністю знімали для того, щоб покрасити. Капот, щоб покрасити на машині, ну, не дуже гарно вийде. Нормальний майстер завжди зніметь. Поперечина з замком не крутилися. Тобто, якби якесь ДТП було, понятне діло, це все крутилося. Решетка мінялася. Ну, могли бампер решетку легенько прижати. Тут уже ніхто не скаже. Факт того, що вона мінялась, є. Ну, вона оригінальна. Бо не оригінал, вже побліз би до цих пір. Ось її міняли практично новий, там, в 13-14 році. По мотору візуально все сухо. Треба дивитися знизу. Його трошки клапана, от, да. От в цьому місці, він, видно, масло є. Його не мили, ну, по крайній мірі, він в пилі зараз. Подушка мотора візуально ціла. Іменно ця поперечна, вона часто вилітає, ну, на реношках. То саме. Ланжерони, цей нам видно. Лівий не видно, по правому питань нема. Масло, понятне діло, ніхто не міняв, тому що машина на продаж. Нагара немає. Угу, хоч глянути. У, да, треба його міняти. Так, в цілому, по підкапотному нарікань нема. Стан, ну, відносно непоганий. Ну, пробіг, по крайній мірі, по діагностиці збігається. Тобто 180 тисяч, але, ну, чесно, я бачу машини з пробігом 200+, і вони були в кращому стані по салону. От такі моменти є по сидінню. Ремінець от такому стані, підзатертий. Ручка перешита. Оцей пластик на ручці фарбований. Руль не крашений, не перешитий, але стан в нього от такий підзношений. Пропалів ніяких нема, слідів, що в машині там злосно курили, немає, запаху теж постороннього немає. Лобове без тріщин, можливо, знову ж таки, мінімальні скольчики, які не видно, машина в пилі. Такий момент на пластику, скоріш всього, от ця вонючка і капнула на нього. Карта задня в гарному стані, по сидінням явних дефектів немає. Кармашки цілі, спинки сидінь цілі, пластик ціленький, тут все нормально. Ну, ціленькі сидіння. Ну, да, вони в стані близькому до нового. Тут на пластику присутні такі моменти, царапинки. Да, цей проєм самий такий зацарапаний. Традиційно розповім свою думку про цей автомобіль. От начебто дивися на машину. Ну, нічого кримінального, машина як машина, да їй Бог з нею. Але зауважуємо те, що на її 180 якоби підтвердженого пробігу. Чому я так кажу? Тому що Nissan, я зараз зроблю відступ, потім повернусь. На Nissan дуже легко коригується пробіг. І взагалі під нуль можна зробити, нуль пробіга і все. Ніхто навіть комар носа не підточить. Це робиться дуже легко. Повертаємося назад до самого автомобіля. Сажевий фільтр. Що сажевий фільтр? Вирізається екологія і все! Так откуда воно зафіксується, якщо сажевого нема? Під ноль можна скоригувати легесенько. А якщо ми, допустимо, йдемо і читаємо в ланче, ну, там же самі ці реприят, правильно? Так, так, допустим. Коли склон пройшов времени. Да. Ми розуміємо, що цифра не відповідає з сьогодні, значить, коректувалася дата, ну, короче, коректувалася часи автомобіля, його в базар. Ми розуміємо, що йде відповідно. Чудесно, сажевий фільтр тут де? Ну, когда приснилось, сажевый вырезали, то, наверное, и... Ну все, сажевый вырезали и запейте холодной водой. Вы ничего нигде не зрозумієте, все остальное коригується. А? Слухайте, зараз роблять корректировку пробега навіть в коробці Volkswagen. То, що раніше було неможливим. Ну, я спілкувався з чуваком, ми зараз ведемо перемовини, щоб його витягнути на інтерв'ю з чорним квадратом, щоб він розповів. Але поки що він не погоджується. Він такого пана розказував, що Кашкай от просто як калькулятор. Робиться все... все. Бензиновий легче, дизельний чуть трудніше, правильно? Ми зараз про Кашкай чи взагалі? Про Кашкай, допустимо. Сліди можна знайти легше в дизельному. Якщо в бензиновому, то так, вони крутяться і ніде нічого не залишається. Але все одно повертаємось до пробігу. У нас є
по косвенним признакам є насмотреність на те, як повинен виглядати Nissan Qashqai на 200. Так от, на 200 він не виглядає. Він виглядає на далеко за 200+. Звісно, що це ми не доказали, ми припустили, тому можете хейтери фігачить, бомбіть в коментарях, нам напросувати відео, за що вам буде величезне вдяку. Пишіть побільше коментарів. Далі, пороги пофарбовані матовою краскою з балончика всі. Я нагадаю, що машина не по дну ринка, тобто це машина, не десь її знайшли в огороді, запустився двигун, вау, перемога, треба в Україну терміново продати. Ні, це мова про те, що машина плюс-мінус повинна бути класна. Вона зашліфована, типу, ну, це ніхто не побачить, так повинно бути з заводу. Ми розуміємо, що там міняний капот, ми розуміємо, що там фарбований бампер, з балона фарбований бампер, там вашена рішотка. Друзі, це не Матіз, це Qashqai, це машина такого класу, що вона не... Це середньостатистичний автомобіль, і на свої 180 він повинен виглядати інакше. Можливо, у нього і дійсно 180, але укатаний в хлам, тому радить такий автомобіль, де вимитий він просто цей дизельний двигун, аж сіяє, як у кота його причиндали. Це чому? Тому що теч автомобілів, коли вимитий мотор і на ньому ще не їздили, тяжко знайти. В даному випадку на ці кошти ми точно розуміємо, що машини можуть бути лучше. І коли ми показуємо нашому замовнику всі факти, чувак, от дивись салон, дивись перешита ручка, дивись оцей руляку таку, що виглядає як у мене на півмільйона. Ми показуємо це все, замовник каже, пацани, я все зрозумів, дивимося далі. Мені цей автомобіль, принаймні, поки що, не цікавий за ці бабки. А дешевше сильно його не віддають. Тому що? Правильно, чопаємо далі. Так, вітаю. Друга машина на огляді. Так, машина теж з Норвегії. Так виглядає. Почнемо з передньої частини. Машина теж в пилі. Білий колір, коли він брудний, дивиться ще важче. Тому що не видно абсолютно таких скольчиків і так далі. Цього всього не буде видно. З глобального, це тут є скольчик, він прям з м'ятинкою. По оптиці. Дефектів явних не видно, але можливо її полірували. Бампер стоїть в зазорі, бампер візуально цілий. Решітка 2014 року, вона мінялася. Туманки цілі, бампер цілий, тобто без тріщин, без якихось серйозних дефектів і так далі. Бампер також в зазорі. По кольору він трошки біліший, по ньому є висічка, але пластик має свойство, щоб відрізнятися від металу. Хоча я думаю, що він красився. Більше схоже на то. Диски всі корродіровані, диски під встановлення, диски дуже в печальному стані. Лобове у нас не оригінал, Пілкінстон 16-го року. Цей хром вже колхозний, тут подножки, це вже все доставне. Тут так пооблазило. Диски просто всі треба відновлювати. Колодки задні, виробітка велика, треба міняти. Слідуюча заміна колодок з дисками. Обслужити тормоза, тому що люблять на Qashqai-ях відклеювати супорта. Плюс машина з Норвегії, клімат. Вологий, вся корродіри, вони всі гнилі. Задній бампер знімався, стоїть не в зазорі. Фонар цілий, тут фонар весь в паутинці. Весь полопався. Та й цей в паутинці теж. От, якщо придивитися. По бамперу присутні такі коски, притертості. Це теж елементи тюнінга колхозного. Аналогічно мікротріщинки є на цій. На стопові. Криша ціленька. Кришка не кручена. Відсутні в нас полочка. Так, тут якісь були, видно, ржавчинки, їх підточкували під номерним знаком. Вон там ржавіє, де камера кріпиться. Бампер не в зазорі. Так, з цієї сторони. Блін, мені не подобається, що цю стойку крутили. Щось з неї було. Диски всі корродіровані однаково, тому я сумніваюся, що їх міняли. Так, по лакофарбовому. 116, 92, 79, 102, 123. 111, 111, 112, 111, 111, 126, 132, 133, ця дверка більше б'ється, 157, да, вона крашена. На жаль, білий колір пилюка, я вам точно не скажу, візуально, наскільки вона крашена. Це крило, 112, 112, 124, 106, 127, 85, 125, приєм нафарбований, 49, присутні на ньому коски від ремня такого характеру. Дверка, бачимо, крутилась по різьбі, добре видно знизу. Тобто дверку цю або поміняли, або просто вкрутили, щоб покрасити. Передній приєм
Також двері крутились. Передній прийом витертий. От що в тій машині було крашено, бо там так само було витерто. Він не фарбований, нічого, але витертий. Кришка не фарбована. 106, 117, 124, 106, 131, 114, 105, двері 116, 104, ну от їхній слой має бути в районі 110 мікрон, 113, двері не кручені з цієї сторони, також витерті. Проєми, наклейка трошки щось як хтось її піддів, ну відклеюється, а ну задня дверка кручена. Задня дверка теж кручена. Так закоцаний проєм. Вроді кримінала нема, але виглядає це все печально. 110, 128, 110. Капот крашений. 213. Аналогічна ситуація в попередній машині. 266, 204, 305. Тут і підшпакльовувалось. От 700 до міліметра. Ну так само, трішотку коснули і цей капота. Тільки там його, можливо, міняли, а тут ні. Ну, воно вся ржава, вон. Всі кріплення, все абсолютно ржаве. Більш ржаве, ніж в попередній машині. По салону дверна карта у нас в адекватному стані. Пластик, це все в нормальному стані. Сидіння тут витерте. Регулювання працюють. Також тут от є сліди експлуатації. Руль просто воняє краскою, ужас. Руль красили, руль залили так, що він, якщо почне облазити, у вас всі руки будуть чорні. Ручка аналогічно має бути срібна, вона чорна, її просто залили як-небудь. От запасна ручка зразу. От, щоб ви знали, така буде. Друзі, цікава інформація, зараз прикріплю скріншот. От в машині на авторія 120 тисяч, на щитку 74, але той випадок, коли не пахне ні одним, ні іншим, а пахне чисто фарбою, якою фарбували руль, так закрасили просто нормально і ручку. Пробіг машини мінімум 200 тисяч, ручних тримає, запускаємо. О, трошки так, вона тяжко запустилась. Ну, по форсунках показники плюс-мінус всі в нормі. Регенерацію 7 часов назад робила, фільтр сажевий, диференційний тиск в ньому хороший. Ну от сажі в ньому забагато, 23 грама. Так. Хто хоче собі підібрати автомобіль, от звати, як звати? Женя. Женя, от Женя, підбирає автомобілі у всій Україні. Ціна від 500 гривень до 800. Так, да, плюс-мінус так і є. А це мені рекламу зробили. Ні, там, якщо зробити відео, то буде популярно. Спасибо. Так, якщо що, соточку накидую, клієнту треба впарити. Тільки так працюємо. Тільки так. Ні, ручками покрасую. Це ж видно. А от мова. Я бачу. Ну я сразу говорю, я не беру. Ні, то її видно, щоб я до машини підходив ще від своєї. А що вона краще? А ще руль покрасили. Так, ну кондер. Кондиціонер працює. Це теж плюс. Крила не кручені, капот не кручений. Тут капот не кручений, крила накручені. Промовілені у нас стакани. Амортизатор, бачимо, крутили, зміщували. Гайки прям свіжі, з цієї сторони такої ситуації нема. Можливо, якийсь удар був по колесу. Тому що крила не крутились, не зміщувались, в мене до них питань нема. Фари 13-го року, як і машина. Решотка 14-го. Решотка мінялася, радіатор оригінал, Nissan 13-го року. Десь по морді вона так не получала. Ланжерон ціленький. Антифриз тут зелений оригінальний, в тій машині він був вже міняний. Тут він оригінальний, але нижче мінімума. Треба долити. Взагалі перевірити, якщо треба замінити. По підкапотному нічого тут не намивали. Так візуально все сухенько. Ендоспід датчика, отут ще запотівше, в районі стартера. І вон на датчику. Може бути, коли масло міняли, розлили, як варіант. Дуже ржавий у нас подрамник. Він прям печальний. На попередній машині кращий був. І в нас на коробці тут видно тіч. Від чого тече, я не знаю. Звідси не видно. Але щось тече. Може з-під вакуумного насоса. Вон вся коробка, колокол коробки, він жирний в маслі. Масло. Чорне масло міняти однозначно. Тут все, що встигли в цій машині зробити, це покрасити руль, ручку і пробіг скрутити все. Дивимося по капоту. Тут мовілили його, він не гнилий, не ржавий, оригінальний. А замок трошки ржавий тільки і все. Ну це дрібниці. Так, постановлена. Ну блін, чим скажу, ДТП не було, ну от машина, як всі вони відмучені. А ця ще й кручена. На бистру руку її так підготовили, тяп-ляп.
Моторчик робить нормально, то цим мотором треба постаратися його посадити. Друзі, ну, я думаю, вам зрозуміло, що ми по стандартам нашої компанії кручений пробіг не можемо радити. А тут, ну, напевно, щось, якесь запаморочення у цього продавано було, тому що, ну, тут є по факту зазначено в об'яві, що у автомобіля 120 тисяч. Потім десь хороброї води він напився, ай, блін, 120, да хура, зробимо 74 тисячі. Бить 74. А ніхто не підчищав історії, в історії видно 200, як вони кажуть у себе. Ну, тобто 200 тисяч кілометрів. Тому тут, ну, просто повна ахінея. Окей, йдемо далі. Навіть якщо опустить все, дивимось далі, там авто подрамник настільки ржавий, що просто піпець, ще трошки і будуть діри. Ви розумієте, що там взагалі з дніщем? Тому ні, цей автомобіль ні. Ну, і ще можу накинути те, що всі двері, зокрема передньої правої, вони кручені. Да, зрозуміло, що автомобіль, він якийсь там не того формату, і це не преміум-класи, там машини під 40 років, можливо, крутили, але я зауважую, що машина не коштує понизу ринка. Машина, вона, типа, всередині, вона повинна бути класна, бездоганна, чудова на свої кошти. Вона не відповідає своїм коштам. Плюс фарба, ну, відео не передає запаху фарби. Коли Євген спілкувався, ну, прикиньте собі таку історію. Я дуже часто бував раніше на всяких авторинках. Наприклад, літом приходиш до свіжо пофарбованого керма або ручки коробки передач, відкриваєш двері, штин такий, що аж ноги підкашуються. А там такий товстий-товстий слой шоколада намазаний на руль. Ну, мається на увазі не шоколада, а фарби, тому там запах дуже-дуже нормальний і приємний. Що ще? Ну, гальма на смітник, то зрозуміло. То, що Євген каже, там оцю паперову колодку можна докатати, доїхати десь до СТО, докатати, і викинуть всі диски, викинуть всі колодки, поставить цінове, обслужиться супорта. А це не 12 копійок. Я нещодавно собі на Вольво міняв 20 плюс, як за здрасті. Тому, друзі, гальма теж коштують будь здоров і нормально. АБС, зрозуміло. Я розумію, що, скоріш за всього, там на шайбі стоїть улітка, то, що щитує угол положення керма. Я думаю, що це вона. Ну, детально вже не приглядувалися, але я думаю, що це треба міняти улітку. 1008 гривень, як за здрасті. Тож, винь да полож, це не датчик якийсь. Окей, якщо цей датчик, це теж також треба зробити. На вішенка на торті, такий перекуп з міхуйочками. А давайте вам $100 дам, і ви цю машину будете радити, там ха-ха-ха, ми зробимо такий от класний бізнес, ми будемо ділати бізнес, ми будемо ділати бабки, ми його влупимо як лоха, друзі. Не потрібен цей автомобіль по деяким параметрам. Коротше, якщо от дуже стисло, ми не можемо радити автомобілю, котрого кручений пробіг. Тому цей автомобіль точно ні. Але є ще машини, шагаємо далі. Останній на сьогодні Кашкай, плюс 2, 11 рік. Машинка з Франції, ось так виглядає. Лобове мінялося вже в нас. Українське скло, ну таке воно собі. Капот у нас крашений, бампер крашений. Фари, скоріш за все, міняні, не оригінальні. Фара ця, відповідно, в відповідному стані які. Ліва, ось тут зазорчик у нас плаває. По бамперу зазор, плюс-мінус старалися виставити, але він завеликий. Машину полірували. Цей пластик красили. От він трашний, вже покоцаний. Фарбований цей пластик повністю по всьому бампері. Тут зазор теж завеликий. Так воно торчить. Крило видно, що крашене. Знаю, вам показати. Постараюся якось показати. Не знаю, чи вийде. От видно, як воно шкурилося. Бачите, різки такі. Пластик оцей крашений. По зазору питань нема. Так, раніни в нас полізли. Дзеркало ціленьке. Теж шатається. Не шатається взагалі жорстко. Так, на двері такі моменти є. Це сліди поліровкою, коли кругом йшли і пластик зачепили. Задній бампер сидить не зовсім рівно. Фонар весь потіє. Задній пластик крашений теж. Та й бампер крашений. Ржавчини ніякої нема. Ну, машини з Франції, вони не такі ржаві, як Норвегія. Точка вся на місці. Нічого не крутилось. По пластику більш-менш все непогано. Ці фонарі ціленькі, не потіють нічого. Тут зазор дуже малий, він випирає. Тут така притертість. Цей пластик теж красився. Он напил. Фарби. На стеклі видно, щось як тягнули, його поцарапали. Так, криша не крашена. 80, 90, 77.
90. Тут така глибока царапина. З резинки покоцання, ось так. І ось тут щось. Такий скол. Вже не знаю, що це вийшло. Такий момент є. 91, 91. 43, завод і от. Двері відповідно. Чи її відкривали, вона закрилась чи що. Двері 85, так як і в попередніх машинах. От такий момент в цьому місці. Дуже багато людей не розуміють, що оце таке може бути. Я дам пояснення. Це вскривали двері, коли губляться ключі, наприклад, або закриваються всередині салону. Таке іноді буває. Захлопнулась машина, треба її відкрити. І оце робили якісь варвари, якоюсь отверткою або невеличким ломіком, вони туди засовують і так гах, відкривають двері для того, щоб треба трошечки, зовсім трошечки простору, щоб засунути такий металевий крючочок, дьорнуть двері ізнутрі, і воно відкриється. Як це робляться у медвіжатників, ну, у людей, що вскривають автомобілі, не тільки автомобілі? Вони пластикові лопатки привідкривають цю дверцю, засовують туди пневмоподушку. Вони її накачують, надувають, вона легесенько роздувається. І весь тиск, він по площаді йде рівномірно. Ніде нічого не царапається. Відкривається нормально також, крючочок акуратно засовується, щолк, дверь відкрита. Отак воно правильно робиться. А тут робили якісь варвари. Далі, звідки часто на передніх дверях можна побачити отаку зазубрину? Я розповім. Якщо відкрити двері, внизу, посередині двері є обмежувач, той, що не дозволяє двері дуже широко розкритися. Але коли цей обмежувач ламається, то двері вона розкривається дуже-дуже широко і цією частиною упирається в верхню петлю. І залишає отакі сліди, на неприємні дуже сліди на автомобілі. Тому це відповідь на те, що люди їздили, зламався ограничитель, можливо, там десь двері відчинив. Хоча ні, якщо б вітер, то там її нормально викрутило. Просто десь пролюбили момент, але потім цю штуку поставили. Але наслідки від того, що зламались обмежувач. Ладно, думаю, пояснив нормально. Дивимось далі сам огляд. 108, 87. Проєм сам. Зі всіх машин найменше. Витертий. Знімали я чи що? Так підковернули. Двері не кручені. Тут теж резинку поцарапали. Не поцарапали, порвали. 31, 53, 45. Такий момент дрібнів. Крило переднє. Фарбоване. 306, 900, 500, 800, 600. Шпакльоване воно. Практично все. Капот. 280, 260, 321, 408, 440, 357, 400 мм, 1,2, кромка вся роблена. Стоечка 105, 100, 91, 108, 96, завод. У нас якраз передні частини, це в принципі було видно ще зразу. Капот, внутрянка 79, 60, 69. Вона продавалась типу після ДТП? Ну не відновлена, тут робили. Ну тут робили її. А лобове теж було розбите? Так. Так, по підкапотному мотор. Патрубки надувачні сухі. От де вход в турбіну запотівший він. Подушка мотора має тріщинки. Ну це їхнє больне місце. Так, клапан вентиляції трошки запотівший. Ну це таке, це перемасло. Масло. Тут нема маркувальних табличок. І бачу, наскільки здригались вони. Це що касається фар, також здригалися болти на крилах і на капоті. Ну, гарно їх зробили. Мені дуже подобається цей момент. От. Так, з цієї сторони аналогічно видно здвига по болтах. Що касається цього лонжерона, сам лонжерон, ну, в ідеалі дивиться знизу, звичайно.
вулиці. На жаль, телефон так не зніме, як треба. Я думаю, видно. І ще який момент. От видно, вкрутилось. По салону. Дверна карта водійська в адекватному стані. Кнопки всі роблять. Мікродіз працює, регулювання працює, сидіння в цілому, напевно, найкраще з сьогоднішніх машин. Руль також, він не красився. Ось так і виглядає ручка. Має сліди експлуатації, зносу. Ну, плюс-мінус вона так має виглядати на 200 тисяч. Шторка ціла, пропалів немає. Ну, це знімали, а їх перетягували. Ці перетягували, так? А що було з ними? Ага. Ну, трошки він відходить. Ну, плюс стекло, коли знімали, міняли стекло. Так, дзеркальний цей елемент. На них на всіх практично ось так виглядає. Відслаюється. Є такий момент. Камера працює, музика працює. Дефлектори ціленькі, бринчить так само, як на всіх на них. Це все працює. Ззаді на сидінні такий момент. Тут поцарапано. Сидіння з цієї сторони в гарному стані. І третій ряд. Теж, можна сказати, як новий. Тут чимось поцарапано. І ці двері підкручували. З виду начебто непоганий автомобіль. Я зараз поясню з цю іронію, чому з виду. І дуже багато людей, до речі, можуть подивитися і прикинуть, да, непогане авто за свої кошти. Поясняю більш глибше. По офіційній версії на автомобіль трошечки на передню частину там причавило деревце. Ми розуміємо, що там шпакльований. Для кого буде виліплено зі шпакльовки крило, для кого трошки шпакльовано, воно ремонтовано. Окей, констатуємо факт, воно ремонтовано. Капот, також шпатлівка, також зроблено. Фари передні, власне, кричить, вони оригінал, оригіналом там не пахне, там розпіляні ухи для того, щоб можна було щось зробити. Морда ушла трохи не в ту сторону. Гнуті лонжерони. Ну, начебто, нічого страшного нема в тому, що гнуті лонжерони. Але, друзі, ви пам'ятаєте, що до лонжеронів цепляється підрамник. А на підрамнику, ну, висить двигун, там дійсно нічого страшного. Бо там плюс-мінус пару міліметрів туди-сюди, окей. Але також на підрамнику висить ходова частина автомобіля. І якщо колеса в площині, вони будуть стояти трошки не туди, розуміємо, що машину або вправо тягне, або вліво, або різне навантаження на колесо, звісно, це не добре. Чи правильно там стоять колеса, чи ні, це треба було по-правильному заїхати на розвал, щоб подивитися, як в просторі стоять ці і в просторі, і в площині висять ці колеса. Але замовник каже, пацани, я не хочу цей автомобіль, по іншим причинам. І це причини задній лівий фонарь, це насправді копійкова справа. Ну, окей, нехай він там 30, окей, нехай $50, він коштує навряд чи дорожче. Він просто міняється на новий і все, і забувається. Дах, панорама, вона зацарапана дуже сильно. Ну, начебто, можна їздити із такою панорамою, нічого страшного нема. Але коли людині воно ріже глаз, можна відполірувати. Але також розумієте, що можна і пристроїтися. Чому так? Тому що в момент поліровки кольованого скла воно може просто тріснути, і тоді це буде заміна цієї панорами. І ось, зважив докупи всі ці елементи і вартість автомобіля, замовник каже, пацани, я не хочу цей автомобіль. От, чесно кажучи, просто не хочу. Якщо ще, коротше, підсумувати, замовник зупинив огляд, сказав, пацани, далі цей автомобіль не дивиться. Хоча, по-хорошому, треба машину було ще загнати на розвал, і тоді б можна було вже сказати вердикт. Але я вангую, що там, ну, каша, мед, гамно і мухи, як то кажуть, не все не туди. Так от, цей автомобіль ми не радимо, тому що у нього гнуті лонжерони. І чи дійсно можна радити цей автомобіль до придбання, це було б відомо лише після того, як він заїде на розвал. Але до розвалу справа не дійшла, тому що там ще є безліч інших факторів. У нас в планах було подивитися за цей день 4 автомобіля. Подивилися 3. Ну, четвертий, насправді, там була така історія. Попередньо телефонуємо і з'ясовуємо, чи зможуть показати автомобіль. Ай, пацани, далегесенько, завтра в 10 утра все покажу, все буде чудово.
Назначений час, алло-алло, ой, да я ще в Польщі, я зараз на кордоні, ща швидесенько пройду кордон, через 2 години я буду на місці. Потім третій дзвоник, ой, да тут така черга, що мені ще 2 дні стоять, але я вам зараз організую, мій син вам покаже. Потім ще один дзвоник, ой, син зараз не може показати, але покажуть родичі. Потім телефонуємо, чувак спочатку не бере телефон, а потім взагалі, плик, ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. От такі бувають продавці. Ми такі, клієнти орієнтовні, ми завжди хочемо надати трошки більше людям, ніж вони від нас очікують. Тому тут, це не по правилам компанії, це Євген від себе каже, давайте я, коли ви знайдете автомобіль або коли повернеться цей чоловік, ми вам переглянемо ще один автомобіль. Ця історія ще не закінчена. Тобто тут буде 4-й автомобіль. Експерт на день – це така історія, де ми за один світовий день намагаємося розповісти максимально про всі автомобілі, що ми оглядуємо. І в будь-якому випадку обраний автомобіль, він їде на СТО для більш детального розгляду. Тут не треба було детально дивитися жодний з цих шлапаків. Чому? Тому що ну, тут насправді автомобілі, вони там всі 12-13, хоча вони всі виглядають як на 9. Тобто, як не подивись до кожного автомобіля отакого запитань. Я чудово розумію людей, що хочуть заробити на цьому автомобілі, причому прикурить. Десь воно там купується. А для того, щоб заробити більше, це треба знайти авто максимально дешеве. Максимально дешеве авто – це максимально викатане авто. Або після ДТП, або з якимись проблемами. Їх тягнуть в Україні. Тут лампічать, тут якось красять губи. Ну, ми ж бачили пороги, пофарбовані з балона. Бампер пофарбований з балона. О, підготовка – просто красота. Аля перекуп 18-го рівня – на базарчик, на бусинка, машинка недорога, сойдет. Так от, друзі, не сойдет. Білий, по факту, він кручений, перекручений, причому що кузов, що пробіг. Хоча, дивися по об'явам, машини всі просто супер бусинка, от така красотища, на будь-яку сідай. І хоч зараз їжджай в Лісабон, доїди туди-назад, навіть без заміни мастила, друзі. Ну, так це не працює, принаймні в світі, де люди займаються автопідбором, ми розуміємо, що будь-який автомобіль, коли ви купуєте, в нього треба все одно класти в кошти і на його обслуговування. Щоб вам хто не розповідав, там до кінця все не обслужено. Ладно, не буду заганятися. У кого є безліч часу, той може обрати самостійний автомобіль, тим паче у нас матеріали, обучає, що на каналі от так. Ви витрачаєте свій час, ви дивитесь, і воно вам дійсно допоможе. А у кого немає часу, друзі, внизу написано номера телефонів. Можете звернутися, спілкування у нас безкоштовне, ну або месенджер вибрати, якщо вам цікаво. В будь-якому випадку ми це зробимо набагато швидше, скоріше і з гарантією. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Не попадайтеся на автомобілі, на котре упало дерево. Друзі, цей шматочок з відео, насправді з майбутнього відео, то, що ви побачите дня через 4, напевно. Але для тих, хто додивився до кінця, є такий невеличкий бонус-плюс. І бонус-плюс – це ми пропонуємо роботу. У нас є класні робочі місця. І да, раніше був у нас уже заход, але він дуже невдалий. Але досвід, сука, бере так дорого і поясняє так доходчиво. Після того 4 місяці я шукав людину нам в команду, HR-рекрутер. Це людина, що спілкується з тим, хто хоче до нас прийти на роботу. І от тепер нарешті ця людина є, і я з гордістю скажу наступне. Ми зараз розширяємося, і нам потрібні люди. Терміново нам потрібен аккаунт-менеджер. Це людина, що спілкується з замовниками. Тобто між продажі послуги і виконання треба заповнювати цю пустоту. Просто треба спілкуватися з людьми і поясняти, що відбувається в даний час. Таких людей нам треба, ну, я вангую 4 залізобетонно. І в Києві нам також потрібні технічні фахівці. Технічні фахівці – це люди, що оглядають автомобілі. Да, зараз я розумію, що іде мобілізація і дуже у всіх багато немає роботи, але ми розширяємось, як би то не було дивно, у нас є потреба в таких людях. І акаунт може бути віддалений, не обов'язково, щоб він був в Києві, а от технічний фахівець нам треба в Києві. Обов'язкові умови дівчинка Аліна вам все розповість. Внизу під відео є посилання на Google форму, заповняйте Google форму, і я вам обіцяю, що за декілька днів
вона вам зателефонує. Беру декілька днів, тому що може бути певна черга. Отже, друзі, внизу Google форма, заповнюйте її і ласкаво просимо до нас в команду. Ми розширяємося, хоча хтось десь закривається, хтось не... Все! Рот на замочок, бо я про це можу спілкуватись дуже-дуже довго, тому що я цьому приділив піпець скільки багато часу. І саме тому це відео, оце звернення, цю дуже важливу інформацію ви бачите прямо зараз, а не в якомусь там наступному відео. Все, я пішов, пока.